Урбанізація, від латинського «urbanus» – міський, витончений. Процес підвищення ролі міст в розвитку суспільства, збільшення кількості міського населення відносно сільського. Жителі міст не часто замислюються над фактом свого проживання саме в місті. Вони обрали цей населений пункт або народилися тут і не планують переїжджати. Місто з усіма своїми принадами і проблемами – їх стихія. Але в нашій країні є майже 900 адміністративних одиниць, котрі не наче підвішені у повітрі. Їх населення статистично відносять до міських жителів. В Конституції нашої держави їх статус взагалі не згадується. Йдеться про селища міського типу, котрі в основному законі названі просто селищами. На Миколаївщині їх 17. І одне з селищ, котре прагне змінити свій статус, підвищити, так би мовити, до міського – Криве Озеро. Це найвіддаленіший від Миколаєва райцентр області, але географічне положення дає і свої плюси. Селище і район розташовані на кордоні з Одеською та Кіровоградською областями. Практично через Криве Озеро проходить автотраса «Одеса-Київ». Тут є відомі на всю країну підприємства, в першу чергу харчосмакова фабрика, виробник популярної води. Будуються нові. І людей вистачає. Якщо, як кажуть місцеві, відновити історичну справедливість та повернути до меж населеного пункту село, що після штучного відділення стало називатися Криве Озеро 2. До того, наприклад, ще 1989 року населення селища складало понад 11 тисяч людей. За прийнятими у нас нормами, місто повинні були населяти не менше 10 тисяч. Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мірошниченко є фаховим економістом. Більше того, він заслужений економіст України і вміє аналізувати економічні процеси та обирати кращий шлях. Я вважаю, як просто як економіст, аналітик, як науковець, що це правильно буде, якщо наші райцентри або ті центри наших гмін або об'єднаних територіальних громад найближчим часом отримали статус місцем районного значення. Не те, що обласного підпорядкування, бо, скажімо, цей пострадянський синдром, він приводить до того, що район втрачає свій районний центр. Незважаючи на існуючий статус, до його недоліків та переваг статусу міста ми ще повернемося, Криве Озеро доволі успішно розвивається і по деяких показниках точно не поступається містам. Селищна і районна влада працюють у зв'язці, що допомагає вирішувати традиційні проблеми. Ми зацікавлені в спільному результаті. Я представник, який призначається президентом, як представник державної влади на місцях. Селищна рада, голова селищної ради, депутати обираються громади. Але результат у нас дуже простий. Якщо люди побачать зміни, позитивні зміни на краще, тоді є довіра і до державної влади, і є довіра до місцевого самоврядування. Ось уже декілька років зі зміною бюджетного кодексу у нас набагато збільшилось надходження до місцевих бюджетів, що нам допомагає розширяти інфраструктуру. На сьогоднішній день у нас працює 8 артезіальних свердловин, кладуться нові тротуарні доріжки, сміттєві баки. Ну, взагалі громада працює і розвивається. Реформа, в першу чергу, як я постійно намагаюся підкреслити, це не є зміни. Це є, в першу чергу, зміни на краще. Бо інакше ніяких змін вони не є потрібними. Тому, коли ми говоримо, ми почали з того, що, наприклад, я в своїй роботі, що з освітньої галузі, там, умови санітарні перебування дітей, починаючи від температурного режиму, ми фактично реконструювали більшість систем опалення. Залишились тільки ті, що цього не потребували. В Кривоозерській загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчаються 610 дітей. Донедавна з опаленням в зимовий період були серйозні проблеми. У нас було опалення на твердому несортовому вугіллі. Котельня знаходилася на відстані від школи десь близько 300-350 метрів. Теплотраса гріла практично ґрунт в зимовий період.
У минулому році ми зробили реконструкцію системи опалення, а саме електроопалення із заміною всіх батарей. У цьому році ми плануємо реконструкцію даху за кошти, надані розпорядженням Кабінету міністрів на соціально-економічний розвиток, значить на 1 040 000 до реконструкції даху. Крім того, ми міняємо 85 вікон в школі. Це вже у нас всі вікна даної школи будуть замінені на енергозберігаючі. Зробили заміну вхідних дверей. Нам допоміг в цьому депутат обласної ради Наказенко Сергій Броніславович. Він виділив на це гроші. Найближчим часом продовжать роботи з утеплення і взагалі благоустрою школи. А ще планують капітально відремонтувати спортивну залу для початкових класів. На момент зйомки вона тимчасово використовувалася як склад металопластикових вікон, готових до установки. До речі, подібна робота з енергозбереження, утеплення, встановлення нових вікон і дверей, котелень і батарей ведеться і в сільських школах Кривоозерщини. Таким чином нівелюється різниця між жителями сіл та райцентру. Серед інших природних пріоритетів – медицина. Селищна влада допомагає лікарні, хоча та і має статус центральної районної, але обслуговує і жителів Кривого озера. Відтак, на потреби медичного закладу виділяють кошти і з селищного бюджету. В цьому році за рахунок бюджету купили два функціональних, багатофункціональних ліжка в реанімацію, термостат, купили в дитяче відділення і раніше, і холодильники взагалі. Стараємося допомагати нашій лікарні. Важливі для Кривого озера функції виконує комунальне підприємство «Добробут». Вивезення сміття, викачка рідких нечистот, а головне – водопостачання, котрим опікуються 5 з 16 працівників підприємства. І в цій справі «Добробут» обігнав колег з багатьох великих міст. Від застарілої системи, коли вода подається з постійною потужністю, незалежно від потреби, тут давно відмовилися. На водних свердловинах встановлені так звані частотні перетворювачі. Такі свердловини з таким обладнанням почали ставити наприкінці 2013 року. І на протязі цього часу то всі перевели на таке обладнання. Принцип гідрофора – насос качає прямо в водопровод без башні, де вода там не стоїть довго, не застаюється. Відколі ці насоси, то тільки два рази було таке, що нікається, що це було зв'язано з перепадом напруги, що згоріло два мотори, а так вони працюють дуже гарно. Порівняно з тими, які були раніше, що на одній скважині можна було доставати насоси там, на місяць по 3-4 рази. Не говорячи гаслами про створення привабливого інвестиційного клімату, в Кривому озері, тим не менш, створюють достатньо цікаві умови для того, аби з одного боку продовжували діяти і розвивалися існуючі, з іншого – відкривалися нові підприємства. Це і супермаркети, котрі за асортиментом не поступаються добре відомим жителям обласних центрів крамницям. І виробничі об'єкти. Готуються до відкриття цех з виготовлення фасованого молока та молочних продуктів, вершкового масла, твердих сирів. Якщо тверді сири виробляти, то це десь приблизно за добу може вироблятися приблизно десь 25-30 тонн переробляти молока на тверді сири. Якщо говорити про цельномолочну продукцію, це буде трішки більше, ще може тонн 10 молока. Тут з'явиться принаймні 10 нових робочих місць. Зараз тривають узгодження, оформлення дозвільних документів і незабаром цех буде введено в дію. А ось інший приклад, хоча й не молодого підприємства. І потрапили ми на нього саме тому, що відвідали дитячий майданчик в центрі селища. Справа в тому, що ці конструкції везли зовсім не здалеку. Так, кілька кварталів. Вже майже 20 років безпосередньо в Кривому озері виготовляють широкий спектр виробів – від простеньких парканів до витончених прикрас. Місцеві майстри металообробки завоювали авторитет не лише на Миколаївщині. Дитячі майданчики в основному замовляє або адміністрація району, або селищна рада. І також замовляють сільські ради, іноді замовляють. І не тільки з нашого району, з багатьох районів і Одеської, і Миколаївської області. В Києві дуже багато речей ми переробили. В Києві ми вже більш там високо такі художественні, скажімо такі, художественна ковка проходить. Там люди багаті,
платять серйозно, так що там роботи треба вже більш серйозні. Дивлячись на таку красу, я не зміг втриматися від уточнення. Автори цих виробів – слюсарі чи художники? Це все в одному. І слюсарі, і художники, і зварювальники, і ковалі. І це така робота, яка вимагає дуже багатьох навиків, професіоналізму, скажімо так, і вміння. І любові до своєї роботи. Тому що без любові цю роботу зробити дуже тяжко. Між іншим, ця могутня і водночас витончена арка в парку Перемоги теж створена місцевими майстрами. І це, нагадаю, лише деякі з кривоозерських підприємств, що заслуговують на увагу. Тільки в цьому році у нас відкрилося дві олійні. Одна на комбікорному заводі зараз іде реконструкція, тобто за рахунок якраз інвестиційних коштів, за рахунок місцевих підприємницького сектора. Ще одна лінія відкрилася. Друга, у нас, ну, всім відома наша Кривоозерська вода, зараз ще одне підприємство почало роботу по випуску мінеральної води. Повертаючись до планів зі зміни статусу населеного пункту, Олексій Мірошниченко радить взяти до уваги досвід тих сусідів, котрі успішно пройшли процес децентралізації, наприклад, польський. 3-4 тисячі населення. От такі населені пункти отримали статус міст за рішенням польського уряду. Вони є центром надання послуг і не адміністративних, як у нас кажуть, коли там отримати треба якусь довідку, якусь міфічну. Бо, як правило, довідки потрібні в державні або муніципальні установи віддають їх для того, щоб потім люди їх передавали тим самим державним муніципальним установам. Ні, надання елементарних послуг – це, там, я не знаю, парикмахерська, магазин якийсь, супермаркет. Процедура зміни статусу передбачає узгодження такого рішення після селищної ради районною, обласною і верховною. І такі приклади в новітній історії України є. Серед найсвіжіших – Решетилівка на Полтавщині, один з відомих центрів народних промислів. Верховна Рада України внесла Решетилівку до переліку міст районного значення 7 листопада цього року. Там, до речі, проживають понад 9 тисяч осіб, тобто менше 10, про які згадувалося раніше як обов'язкову норму. Можемо вважати, що розказане про Криве Озеро свідчить про те, що воно гідне стати містом. Не торкнулися ми лише культурного життя селища. Зараз виправимося. Адже саме у дні зйомок цієї програми відзначали професійне свято працівники культури. В Кривому Озері воно стало подвійним. З яскравою концертною програмою сюди завітали творчі колективи Миколаївської обласної філармонії. Культури взагалі меж немає в світі. А коли, не думаєш, в межах області їх теж не повинно бути. Ми найвіддаленіший район у Миколаївській області, і будемо говорити, не завжди виходить в людей десь знаходити вільну час, щоб побувати на якихось заходах у Миколаєві, обласному центрі. Естрадні пісні та рок-н-рол, англомовні та українські, шлягери і маловідомі. Артисти знайшли в Кривому Озері дуже вдячну публіку. Ми дивимося по зрителю. Вот, то есть, конечно, немножко играем на аудитории, на известных вещах, вот, и привозим новенькое что-нибудь. Вот сегодня «Океан Эльзы», например, был, мы его не возили нигде, вот, и он сегодня зажег всех, и мы видели, что зал горел. Мне дуже сподобалось, дуже шикарний виступ, було дуже багато вражень. Як сам я займаюся музикою, і мені дуже-дуже сподобалось. Глядачі дуже тепло нас прийняли. Дуже теплий зал. Нам дуже сподобалося у вас у гостях. Обов'язково приїдемо ще. Коли осінь ось так от невблаганно нас поливає дощами, цей концерт надзвичайно позитивні емоції на всіх справах. В залі панувала тепла атмосфера. Дуже сподобалось, як танцювали, як пісні співали. Ну, звісно, я ж підспівувала, це однозначно. Дуже хочу, щоб ще приїжджали. Я буду всім казати, щоб ще приходили більше. Да, я підсвічувала ліхтариком і всіх підкликувала, щоб теж світили ліхтариком.